Тоді вирує непогода в нашому місті. Ви все це бачите на власні очі. Впала більш 100 років дерев. І для наших комунальників працюють майже цілу роботу. Припинаємо роботу вночі, тому що це небезпечно. Але 109 дерев впало. 75, більше місяців ми прибрали. Також великий гілок впало близько 55, теж прибрали. Пошкоджена також контактна мережа нашого транспорту, електротранспорту. Майже все зараз ми привели до ладу, все виконано, а дерева продовжуємо прибирати. Працюємо.